вітання всім глядачам каналу М-Студіо. Це програма «Громадський контроль». Ну і, власне, перша програма наша в новому 2019 році із очільником Закарпатської обласної державної адміністрації Геннадієм Москалем. Доброго дня, пане Геннадію. Доброго дня вам. Дякую за те, що прийняли наше запрошення. Дякую, що запросили. Ну, ми завжди раді. Дякую. Власне, підводячи підсумки року, що минає, він був досить цікавим, був досить неспокійним. Як він вам запам'ятався? Як ви його охарактеризуєте двома-трьома реченнями? Як тяжкий економічний. Дуже тяжкий економічний рік був. Ну, це вже, як ми його закінчували, це, знаєте, як з віником по хаті, коли кінчаються гроші, підмітають, може, десь копійка лишилася, може, десь рубль завалявся. Дуже тяжкий, я би сказав, саме основне, я не стільки політична складова, не стільки там якісь розборки в урядах, парламентах і приїзд Супрун. Це за лапки. Дуже ми але закінчили рік. Закінчили успішно? Ну, сказати, щоб успішно, щоб ми закінчили з прибіллю, оце би було успішно. Саме головне, щоб ми не закінчили з убитками. Головне, що без втрат. А без втрат, так, да, без втрат. Пане Геннадію, зараз, як завжди кажуть, що зима в нас приходить неочікувано, завжди зима приходить аномально. Ну, ви розумієте, що я хочу запитати, власне, що скажете про стан доріг, про розчистку, хто за що відповідає, аби роз'яснити закарпатцям, так? Тому що є дуже багато питань, особливо по місцевим органам самоврядування. Ну, дорожня реформа проведена, як і всі реформи, проведена швидкоруч. Не виважено, і будемо казати, і не може бути успішно, якщо її не підкоригують. Ми отримали, є служба автомобільних доріг, за якими лишилися міжнародні, національні, територіальні, і там ціла купа доріг, які фактично не фінансуються. Значить, от ми маємо зараз, я не знаю, за що робити, Мукачево, Рогатин, не виділили ні одної абсолютно копійки. Вони лишилися у власності Служби автомобільних доріг України, ними керуються, ними розчищаються, ними там все робиться. Ми отримали обласні і районні дороги, місцеві дороги, комунальні, тобто там Мукачева, Ужгорода, міст, сіл, селищ, лишилися в комунальній власності сіл, селищ і міст. Тобто вони за них відповідають, але «Укравтодор», ну, на ті машини вже страшно дивитися, вони вже, ну, біда абсолютно. Ну, треба їх було передати, значить, створити службу, яка би займалася розчисткою, уборкою доріг загальнодержавного значення. «Укравтодор», та ми б поїхали по Венгрії, по Чехії, по всьому, хоч би якесь не це цур'йо, що в нас є, а пособирали, бо вони там кожні 3-5 років списують машини комунальні, але вони для Закарпаття виглядали б як нова копійка. Ну, вони підчиняються Києву. Тобто, ну, що я вам скажу, ми щось, ні одну реформу не можемо довести якось розумно і до логічного кінця. Знову Київ не хоче бачити, чути. Ну, якось він все боїться відпускати ричаги. Чомусь Київ в розумінні децентралізації розуміє банальне об'єднання громадян. Значить, децентралізація – це передача з центру повноважень на місця. Кабінет міністрів, згідно Конституції, утворює, ліквідує
і реорганізує органи центральних органів виконавчої влади. Ну, от що ми за централізацію отримали? Ну, отримали обласні дороги, убиті по 40 років, не ремонтовані, районні дороги, де ще понаходили, ще не ремонтувалися Австро-Угорської імперії, і просто земляне покриття і тому подібне. Ну, чомусь децентралізація, вона так звучить гордо по телевізору, а щось віддати не хочеться абсолютно. Я був тут у 2001-2002 році главою адміністрації. Управління лісного господарства було в нас. Управління земельних ресурсів було в нас. Управління водних ресурсів було в нас. І маса-маса. Потім пішла вертикаль влади. Це при товаришу Януковичу, значить, було зроблено, значить, але всі йшли на вибори, рвали на собі все, що можна, і вишиванку, і тому подібне, що ми прийдемо і розрушимо корупційну вертикаль Януковича. Вже того Януковича вже скоро забудуть в Україні, а корупційна вертикаль лишилась. Як в нас 19 департаментів і служб, і управлінь керує, тобто згідно статті 116 Конституції виконує виконавчу владу в області, то ми маємо десь коло 72 органів центральної виконавчої влади, їхні філії, які знаходяться тут у Закарпатті. Я про деяких, вони навіть не підозри не мають, що вони існують. Їх ніхто не перевіряє. Їхнє діло, як приїде пан начальник, зустріти, повезти у термальний басейн, показати туристичні родзинки, да, напоїти, накормити, ще щось дати на дорогу і відправити назад в Київ. От і вся їхня задача. Я так розумію, що багато з цих відомств вам просто, ви на них впливу не маєте, але питають від вас, від адміністрації. Від мене питають, ну люди те, в селі люди розуміють, що вони завжди знали, що приходять, от у нас таке, таке, таке. Ну, одним словом, три крапки. Ну, скажіть мені, знаєте, я часом щипаю себе, чи я не сплю від всіх цих реформ. Значить, нас, як людей, лічать тут комунальні заклади. Є медицина первична, первинна. Є другого рівня, це районні лікарні, і є третього рівня, це обласні лікарні. Всі знаходяться в комунальній власності міст, районів, області і тому подібне. Собак створили службу Держпродветфіт. Я її навіть вимовити не можу, розумієте? Оказується, всі ці лікарні, поліклініки, лікарі і всі, де лічать собак, вони не підкоряються обласній державній адміністрації, напряму Києву. Так що сьогодні в нашій владі дороже людина чи собака? От я абсолютно не можу зрозуміти. Воду, щоб мені перевірити якість води, люди говорять, от колодець, там щось тхне з колодця, там вода нечиста. Ми через Київ, тому що лабораторії всі бушої сам епідемстанції, яка знаходилась в підпорядкуванні завжди обласного управління охорони здоров'я, чи сьогодні департаменту, її взяли, зібрали туди і по захисту справ споживачів, і лікування собак, і бувшу санепідемстанцію, і фітосанітарний
контроль. Ну все, що абсолютно водно злили, значить, я маю написати в Київ, Київ має дати вказівку керівнику тут на місцях, тому що він підкоряється Києву по вертикалі, а він вже має направити туди, щоб забрали воду, зробили аналіз і відіслає в Київ, Київ відсилає мені, а я маю вислати в село ті бабусі, яка приходила до мене жалитись. Ну, скажіть, логіка в цьому є? Ну, не знаю, про це судити нашим глядачам. Ну, я як управлінець, я не завжди кажу, я це вже четвертий раз голова обласної державної адміністрації. Ну, мені кажеться, ми напутали і перед виборами. Моя особиста думка, що президенту треба було цей парламент відправити у відставку, нікуди не годящий. За ним уряд наш, щоб він не видавав такі перли, які видає сьогодні. І тоді можна було йти вільно всім на президентські вибори. Пане Геннадію, ви розпочали говорити про децентралізацію. Є така думка, версія, кажуть, що це вже навіть офіційні документи, про те, що вибори місцеві 2020 року будуть проводитися вже ніби по об'єднаним громадам. Що кажете, це буде? Та, ну, що ви слухаєте, праведець Віщунів чи Чаклунів, чи хто там у нас, то сенсів, не будуть проводитись до 2020 року. Сьогодні всі зрозуміли і вже йдуть документи, що без зміни до Конституції ну, не можуть бути ніяких об'єднаних територіальних громад. Чітко є розділ, де написано адміністративно-територіальний устрій складається з Автономної Республіки Крим, міста Севастополя, перечисляються всі областя, міст, селищ і сіл. А де об'єднана територіальна громада? От там мене дехто попадавав в суд. Я в суді питаю. Ми маємо користуватися, є постанова Пленуму Верховного суду про застосування Конституції при здійсненні правосуддя. Вони кажуть, якщо є розбіжності між законом і Конституцією, тоді Конституція має надвищу силу і суди мають користуватися абсолютно Конституцією. Зміна меж має чітко проводитись. От зараз у мене буде 30-й апеляційний суд. Одна громада на мене подала, я витягнув з інтернету Верховної Ради, коли я приїхав в Луганськ у 2014 році, коли почалася війна, адміністрація була захоплена, треба було створювати нову адміністрацію, значить, ми ділили межі населених пунктів через Верховну Раду. Через відповідний комітет, я тоді ще був народний депутат, вніс постанову, комітет розглянув, кучу всяких довідок, значить, і межі були поміняні. Сьогодні без зміни меж, без всього, ну, абсолютно сьогодні почало приходити уже проекти законів, доручення прем'єр-міністра, що треба робити зміни в Конституції, треба робити все. Ну, це, знаєте, як в якомусь такому, будемо казати, закритому мусульманському суспільстві, де якщо жінка вийшла заміж, то вона не може розвестись. Є такі у нас країни. Отак і тут. Є механізм створення, ну, але нема механізму розводу. Абсолютно. Ну, є часом, що щось не виходить, одно село хоче вийти. Воно не може вийти, тому що абсолютно це не прописано в
Ну, воно йде в розбіжності з Конституцією. Я подав в Конституційний суд скаргу на все це чітко написав. Я викладав, будучи депутатом у учбових закладах, ну, де не хватало викладачів, і конституційне право, тому я абсолютно його добре знаю. Нас все время критикували, коли я їм сказав, приведіть, чому сьогодні Кіровоградську область, Кіровоград поміняли на Кропивницький. А Кіровоградську область не можуть поміняти. Що треба робити? Зміни до Конституції. Треба мати 300 голосів. А їх сьогодні просто в парламенті немає. От і все. Спочатку зробили реформу, а сьогодні, коли пішли скандали, пішли всякі... Почали вже робити законодавчу базу. Ну, воно нікуди... Воно ще поки тільки в проєктах, воно нам прийшло, давайте, ну, все правильно. Зміна меж, зміна адміністративно-територіального рівня, це все повноваження абсолютно Верховної Ради, а не повноваження сільських, селищних чи міських рад. Не можу вас не запитати, якщо ми говоримо про завершення року минулого, так, і ці історії мають продовження зараз. Скандали навколо розпалювання, скажімо так, міжнаціональної ворожнечі. Ну, вже стало тихо. Тю-тю-тю. Не вречіть, кажуть, хоч кажуть, не накаркайте перед водохрещенням, значить, все ми робили, значить, ну, будемо казати, пішли трошки всупереч, та не трошки, а дуже багато всупереч офіційному Києву. Вже кому я тільки не доказував, що ця війна абсолютно ні до чого не приведе. Чому? Якщо ми взяли і хочемо записати в Конституції, що ми беремо курс на Європейський Союз і на НАТО, то там є 28 чи вже 29 країна приєдналася. Значить, всі мають проголосувати. Одна країна проти не приймається. Це не сільська рада, не Верховна Рада, де приймається більшістю голосів від чи обласна рада. Ні, всі. Ну, вже там. Сьоме, чи восьме, чи дев'яте, я не знаю, яке це ж, мовчать. Україна, НАТО, Угорщина блокує. Хотіли Угорщину там наказати, за неї вступилася Польща. Значить, хотіли там наказати Польщу, там за неї вступилася Угорщина і Італія. І це не такий, це не складний процес. Це дуже складний процес, тому так сказати, що ми там думку, нічого вони не хочуть такого, чого не можна зробити. Я був в угорському селі Виноградівського району, чисто угорське, і був в школі. І от викладачка хімії каже мені, я викладаю тут уже 30 років хімію на угорській мові. Як ви хочете, щоб я з 1 січня почала викладати хімію на українській мові, як таблиця Менделєєва на угорській зовсім по-іншому? Залізо по-іншому, мідь по-іншому, олово, золото. І всі будемо казати, а як геометрію? А як алгебру, а як арифметику, а як... Вони просили, дайте 3 роки відстрочки. Перехідного періоду, так. Да, перехідного періоду. Пошліть цих вчителів, є курси. Або зробіть при нашому національному університеті, або зробіть при провідних університетах Києва. І хай вони там навчаться
цього. Ну, нащо це сприйняли як розпал якоїсь ворожнечі, мовної і тому подібне. Та нічого, абсолютно, ну, от тупо ні, ми цього робити не будемо. Настільки я знаю, президент подавав це у парламент, Парубій сховав під сукно і не ставить на голосування. Воно є. Подано президентом як невідклад. Навіть так. А власне по підпалам, вибухам Горського там товариства? Там все. Ви знаєте, навіть зараз йде судовий розгляд у Польщі. Так, і кому це вигідно? Хотіла вас запитати ось ці всі речі. Ну, крайні случаї, це не вигідно ні в Україні, це не вигідно ні в Закарпатті, а друге, це не вигідно самим угорцям. Значить, я бачу і маючи певний досвід, значить, тут спочатку, пам'ятаєте, був такий план, ходив, знаєш, всі сміялися, як використати русинів, значить, Сурков мав використати для... Ну, таємні листи Суркова були, так? Так, пам'ятаєте, це все, значить. Але ж потім Сурков зрозумів, що ну, вже з нафталіна русинів витягнути не можна, реанімувати не можна. Нікого, ніякої вони тут, ну, будемо казати, вже політичної ваги не мають. Вони не структуризовані. Ну, ну як вам сказати? Вони тоді взялися розгойдувати угорців, значить, я хочу сказати до честі влади, все було розкрито. Перший підпал, який зробили ці з фаланги праворадикальної польської, ми зразу сповістили в Польщу, Польща зреагувала, арештувала, от вони вже йде суд. Сьогодні чи в понеділок починається суд уже над тими, хто підпалив, хто взірвав пізніше нашими атовцями, значить, які хотіли підзаробити. Встановлені троє, значить, двоє виконавців, встановлено організатор. На жаль, нема замовника, він утік у Придністров'я. І я ще раз кажу, що сліди ведуть до одної структури Федеральної служби безпеки Російської Федерації і до його п'ятого управління, яке знаходилось в момент Революції Гідності. Пан, який очолює цей підрозділ 20-го, якраз в записах був особисто в кабінеті Януковича. Далі, потім усі ці підпали машин, побиття у берегів, все було розкрито. Але все то не наші були. З Одеської, Миколаївської були наняті люди, Київської областей. Наші люди не йдуть на це абсолютно. Значить, потім був день національний свято революції. 1800, дай Бог пам'ять, 48-го року. Значить, тут зібралися коло Петофі і зібралися в Берегові. І, ну, як кажуть, уже чуйка не підвела. Я сказав поліції, ніяких сержантів, ніякого, сам начальника поліції стає на кожному перевалі, бере з собою по 50-60 бійців, значить, ну і оправдалось. Со сторони Львова були встановлені десь 48 машин з бітами, з балаклавами, з ножами. А потім наші служби оперативні поїхали, подивилися, а ще вдоль дороги ті ж почали дзвонити. Стояли ще маса. Ну,
це якби не було попереджено, це би було у двох місцях зроблено кроваве просто побоїще і компрометація, і картинки для російського телебачення і тому подібне. Ну, я вже не кажу про це всякі плакати дрібні. До речі, і ваші політики з Мукачева попалися на розклеювання таких антиугорських і антимоскальських в кучу зв'язали, значить. Ну, ні, ну, якщо у народного депутата України немає клепки в голові, значить, немає якогось менеджера підписати платіжку в рекламне агентство. Підписав сам заказати чергову порцію плакатів зі мною, з угорцями, з ким хочете, значить. Ну, але ж є такі політики, які хотіли би це розхитати, але я кажу, що тут угорці проживають десь 1100 чи більше років. Тут уже хто місцевий, а не приїхав у порядку міграційних процесів після 46-го року, він має від каплі до літра угорської крові. У того дід, того прабабця, у того ще хто-то. А змішані браки. У нас в адміністрації 75 чоловік або угорець, або дружина угорка, або дружина працює в нас, а чоловік угорець. Ну, це є це ж Закарпаття, це абсолютно нормальне. Я це сприймаю як нормальне явище. Чомусь десь в Києві сприймається зовсім по-іншому. Ну, на превеликий жаль. Пане Геннадію, минулого року, аби відійти трошки від цієї теми, минулого року насправді дуже багато ремонтували доріг в області. Я думаю, що це всі визначують. І цього року. Розкажіть про те, що плануєте зараз. Цього року ми вже закінчили складати список. Значить, на що не хватало, заказали вже проектно-кошторисну документацію. Зараз проставляємо суми, тому що є дороги, які почали, їх треба продовжувати, а є, які не починали, значить, веземо це в службу автомобільних доріг і будемо казати, вони мають дати позитивний висновок. І згідно змін нового до бюджетного кодексу, ми маємо це затвердити на бюджетному комітеті Верховної Ради України. І після того тільки перше сонечко, ми готові. Значить, у нас той рік був дуже тяжкий, бо треба було виготовляти паспорт дороги. Ніде не могли знайти, звідки, коли та дорога побудована. Більшість будували колгоспи, які розпалися, архівів нема і так далі. Виготовити проектно-кошторисну документацію, провести експертизу, провести тендер. Тот рік у нас працювало 20 дорожніх компаній. Тому що за рік скільки ми зробити би не могли одною дорожною. Ну я прийшов, тут був автодор, мав три таких сільських хати, значить, і варив там трошки асфальту, щоб хватало робити ямковий ремонт. Крім ямкового ремонту, більше ніякого ремонту ні капітального, ні середньопоточного в області. Тобто ми готові до початку уже, будемо казати, продовження тої роботи по ремонту доріг обласного і районного значення. Пане Геннадію, але тут треба, щоб і трошки тянулися міста, тянулися села, селища, де дороги в них на балансі. Ну, на жаль, там є трошки проблеми.
Пане Надію, до чого я веду, знову ж таки, ситуація по Пряшівській об'їзній. Чому я про неї згадала? Якраз готуючись до ефіру, прочитала, що міський голова Мукачева, не знаю, сьогодні, вчора звернувся до Кабміну, читав, до всіх. Кругом так. До всіх. Що і ви до про мене. Це скажете? Так. Єдине, хай він мені скаже технологію ремонту дорогу зимою. Ну, звернутися, це багато розуму, не треба щось написати. Покажи технологію, як я сам от зараз по цій Пряшівській їхав. Там частина дороги державної, частина в обласній власності, частина власності Мукачевського району. Ніхто не каже, але ж треба ж трошки, як кажуть, бути реалістом. Як посеред зими негайно почати ремонт, він вимагає від Кабміну, і від президента, і я не знаю тільки від кого, він і від обласної ради, і обласної адміністрації, і служби автомобільних доріг, і Укравтодору, і тому подібне. Хай покаже методику, як це зробити, і ми завтра зробимо. Ну, але я сподіваюся, що в цьому році роботи розпочнуться. Та явно розпочнуться, але треба, щоб зійшов сніг. Ну, де гарантія, що завтра не вдарять морози, чи і та вся наша робота. А потім скажу, що морози і взимку ремонтувати. Ну, у нас, мені кажеться, на одного працюючого вже в області є десь по 10 активістів. Як кладуть дорогу, всі знімають і на відео, і на фото, і міряють, і ну нас би обсміяли зараз всі, будемо казати, Фейсбук і всі соціальні мережі, що ми зимою кладемо і ремонтуємо дорогу. Ну, що я можу казати? Не я писав, хто писав, запросіть його, і хай він жителям Закарпаття об'яснить, як це робити, якщо воно вписується в норми, які передбачені чинним законодавством, значить будемо робити. Ну, поки я такої можливості не бачу, крім насмішок, і виставити нас як дурню, я другої цілі його заяви не бачу. Пане Надію, рік, який почався, вже бачимо, стартувала виборча кампанія президентська. Він так. Буде не дуже простим. Ну. Маємо президентські вибори, маємо парламентські. Ми, я думаю, що будемо мати десь до 50, до 40. Тяжко. Якби не цей бар'єр 2,5 мільйона, ну, ми би мали як колись при Радянському Союзі казали, повне сочинення Володимира Ілліча Леніна. Значить, тому що є багато людей з хворою психікою, а є просто люди, яким нема що робити. Сьогодні багато йдуть не для того, щоб стати президентами. Для того, щоб стати президентами, йдуть чоловік 5. Остальні йдуть, щоб розкрутити свою партію, розкрутити себе на майбутні парламентські вибори. Тому що сьогодні воно все змішалося в один, будемо казати, клубок. І президентські вибори, і парламентські, і вони кінчаються президентські. Термін повноважень нашого президента Петра Олексійовича Порошенка закінчиться рівно 5-го. Червня, значить, до 5 червня новий президент має бути до присяги приведений у парламенті. Серед багатьох кандидатів ви вже маєте людину, яку б ви, скажімо так, обрали для себе майбутнім президентом? Ну, це, аби не звучало як агітація, але мені цікаво, чи голова обласної адміністрації має? Ні, так, це не є агітація, бо я вам скажу, яку я займаю посаду, і ви зразу побачите, що я нікого не агітую. Я просто кажу, що я, крім голови обласної державної адміністрації, я ще є депутат обласної ради від блоку Петра Порошенка «Солідарність», ще очолюю групу з 15 чоловік в обласній раді.
блоку Петра Порошенка «Солідарність». Я очолюю партійну осередок партійної організації блоку Петра Порошенка «Солідарність» Закарпатській області. І ще одночасно є керівником виборчого штабу і під кінець ВІП-агітатором. Так що, якщо вам потрібен буде ВІП-агітатор, запрошуйте мене, я буду, як казати, розказувати, чому потрібно проголосувати за нині діючого президента Петра Олексійовича Порошенка. А тут можу сказати в студії, щоб не сказали, як за політичну рекламу, що коней на переправі в сьогоднішній ситуації, коли країна в складі війни, значить, не потрібно міняти, бо потім можна ту переправу і не подолати. Що очікуєте від року 2019 для Закарпаття? Маю на увазі в економічному плані, в політичному плані, в плані стабільності, можливо? Саме велика радість, що уйде цей парламент. Я не знаю, чи прийде краще, сумнів бере. Ну, чесно, я вже не можу, ну, щось. Я раз був в парламенті, я думав, що там зібралася куча, ну, багато людей нормальних, ну, багато з якимось відхиленнями від психіки. Потім, це було шосте скликання. Потім, коли в сьомому скликанні, я подивився, мамо родна, це в два рази гірших і в два рази хворих більше, ніж було. І так іде. Люди хотіли нові обличчя. Коли побачили ці нові обличчя, мамо родна, взялися за голову. І велике бажання, щоб пішов цей уряд. Більшість міністрів, майже всі міністри, ніколи не працювали в даній галузі, на якій вони були призначені по партійним квотам. Якщо партія хоче йти на вибори, вона має вирощувати кадри. Прийшовши до влади, вона має мати великого фахівця в аграрному політики, там міліціонера, працівника інфраструктури, який би знав і авіаційну, і залізничну, і морську, і всі галузі, автомобільну, які є. Ну, не ті перли, які нам пан Омелян видає, значить, ну, ніде люди не робили. Оце кусок партійного пирога вони отримали. А як нам з ними працювати? Ну, я чесно кажу, ну часом вже закінчується набір літературної української мови, тому що по-другому з тою людиною вже говорити неможливо. Ну, от у мене дві великі радості будуть, коли я не побачу. Уже у цьому році, у листопаді місяці, буде новий парламент, буде новий прем'єр-міністр і буде уряд. І коли говорять, що то буде у 20-му році, то буде у 23-му, і приймають зараз постанови. Так не ви їх будете виконувати, ж прекрасно знаєте, що вас не буде. Що ви дурите людей? Абсолютно. Вас уже не буде в той час. Ну, я рахую, що перед президентськими виборами мали бути оці тормоз нашого розвитку вперед, парламент і розпущено, а уряд мав бути відправлений у відставку. Ну, побачимо. Ну, вже пізно. Ну, вже пізно, так. Уже, як кажуть на Закарпатті, пізно пити поляну квасову. Що скажете закарпатцям перед тим, як вони будуть пити поляну квасову?
На сам кінець нашого ефіру. На сам кінець оптимізму. Значить, я дуже розумію, як тяжко. Ми прекрасно розуміємо, що основне сьогодні питання в людей – нестача грошей, що змушує людей виїжджати за межі Закарпаття, працювати. Працюють ті ж Росії, саме більше. Працюють в Казахстані, працюють. Наших людей в Польщі майже немає. Наші люди є в Угорщині, ще Румунія. Ми теж дивимося, що на слідуючий рік, якщо там 500, 600, 700 буде мінімальна заробітна плата. Ми вже тут румун тільки побачимо, хіба бабусь. Я був недавно у румунському селі. До речі, дуже про мову. Відзначали 25 років викладання румунської мови в селі. І розказують, була Австрія спочатку. Викладали все, державна мова була австрійська. Прийшла Австро-Угорщина, викладали також все на румунській мові, державна мова австрійська. Прийшла Чехословаччина, викладали все на румунській мові, тільки державна мова була чеська. Після неї прийшла Угорщина, викладали все на румунській, державна мова була угорська. Прийшла радянська влада, викладали де в яких селах, де на українській, де на російській мові, як державну мову. Значить, а все остальне викладали на румунські. І вдруг один день, ну а де ми це знайдемо викладачів? Попробуйте знайти, щоб чисто угорське село, де немає, приїхала випускниця університету, філологічного факультету, спеціальність українська мова і література, без знання угорської мови, що вона там буде робити? От я в Києві всім доказую, от вони на мене дивляться, як що буде робити. Хай вони вчаться державної мови. Дурак, сам дурак. Така відповідь. Так з церкви ми йдемо, люди виходять з церкви, є греко-католицька і є православна. Ми не побачили ні одного чоловіка. Бабусі, жінки, маленькі діти. Ми питаємо, там нас директор школи супроводжувала, а де чоловіки? Всі на заробітках. Всі на заробітках. Явно дуже прекрасні. Ну, я б сказав, це румунське село. В Рахівському чи в Тячівському. Ну, предмістя Парижа не таке красиве, і конче заспа не така красива, як красиве це село. Дуже красиве, але це ж люди все життя проробили на заробітках, щоб побудувати хижу, вивчити дітей, вивчили в наших учбових закладах. А куди дітям піти на роботу? От питання сьогодні стоїть. Куди піти? Має освіту. А роботи немає. Поїхати назад на заробітки, ну, це то треба було там закінчувати. І це теж є дуже велика проблема. Але я ще раз кажу, як ми не будемо мати оптимізму і не з оптимізмом дивитися вперед, ну, нічого у нас путнього не вийде.
Дякую вам. Дякую вам теж. Ну, оптимізму нам не позичати, власне. Я думаю, вам теж. А ми на ньому тільки й живемо. Так, дякую вам. Я нагадаю нашим глядачам, це був голова Закарпатської обласної державної адміністрації Геннадій Москаль. Маємо оптимізм і все в нас буде добре. Побачимось, тримаємося.